Міцний народе нашої незламної країни, сьогодні рівно 8 місяців повномасштабної війни. Що досягнуто за цей час? Ми відстояли незалежність нашої держави. І Росії це вже не змінити. Крок за кроком звільняємо українську землю. Зараз звучать Донбас, Харківщина, Херсонщина, але звучатимуть і Запорізька область, і Крим. Прийде час, і вся Україна буде вільною. Україна ламає так звану другу армію світу. І відтепер Росія буде тільки прохачкою. Щось там випрошує в Ірані, щось намагається вичавити із західних держав, придумуючи різні нісенітниці про Україну, залякуючи, обманюючи. Ніколи більше Росія не буде суб'єктом, який може щось комусь диктувати. Немає більше у неї потенціалу, щоб диктувати. Світ це бачить. Російський потенціал розтрачується зараз на це божевільно. На війну проти нашої держави і усього вільного світу. Був газовий вплив? Немає. Був військовий вплив? Випарується. Була політична вага? Тепер ізоляція, що постійно збільшується. Були ідеологічні амбіції? Тепер тільки огида. І це дуже важлива зміна конфігурації у нашій частині Євразії. Чим більше свого потенціалу Росія втратить зараз, тим більше реальної свободи отримують всі народи і поруч з Росією, і у її межах. Україна в першу чергу. 24 лютого в Кремлі про це і подумати не могли, хоча варто було. Але зараз, 24 жовтня, немає вже такого російського посадовця і пропагандиста, який не розумів би, куди все це для них рухається. Вони давно почали згадувати 1917 рік. Відчуття провалу в Росії все сильніше. Але усвідомлюючи все це, ми не маємо права розслаблятися. Нам ще треба пройти шлях до української перемоги. Це важкий шлях. Пройти цю зиму, яка буде найскладнішою в нашій історії, зробити необхідну частину роботи восени, взимку і навесні, щоб мати потрібні державі результати. Втримати максимальну змобілізованість наших партнерів заради боротьби за свободу і не дозволити нашому спільному ворогу розколоти глобальну продемократичну коаліцію. Цим ми і займаємось. Ми всі – українці, європейці, всі люди світу, які цінують свободу. Провів сьогодні чергове засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Допомагаємо активним діям наших воїнів на передовій, забезпечуємо їх усім необхідним, посилюємо захист інфраструктурних об'єктів, налагоджуємо оборону проти ракетної і дронової загрози. Доповідали військові, розвідка, представники уряду. Окремо і дуже детально займаємось системою територіальної оборони. Звернувся сьогодні до народу Ізраїлю в рамках конференції з питань демократії, що організована виданням «Гаарец». Це дуже вагоме медіа, найстаріша газета Ізраїлю. Представив там український погляд на зближення між Росією та Іраном, на те, чому стало можливим це зближення, і які загрози це створює нашим народам. Закликав Ізраїль приєднатися до інших демократичних країн, які вже надають підтримку Україні. Готуємось до дуже важливих завтрашніх подій. Перше – це парламентський саміт Кримської платформи. Десятки держав-партнерів, сотні політиків та громадських діячів. Це буде ще один наш крок в підготовці до деокупації Криму. Друга подія – це саміт в Німеччині, присвячений відбудові України. Робимо все, щоб отримати необхідні ресурси для відновлення нашої країни вже зараз, для розвитку соціальної та економічної сфери вже зараз. І я щиро дякую усім нашим партнерам, які підтримують Україну в цій роботі. І ще одне, сьогодні у світі відзначається День ООН. Саме цього дня, в 1945 році, набрав чинності статут ООН. Він був написаний і ухвалений не як щось ритуальне. Це не пуста формальність, це один з базових документів, який має працювати для підтримання миру і міжнародного правопорядку. Має працювати і буде працювати, зокрема, і цього ми досягаємо нашою боротьбою проти незаконної і неспровокованої російської збройної агресії.
Кожен і кожна, хто намагається повернути мир для України, бореться і за те, щоб мир і безпека були можливі для усіх інших народів на землі. І я хочу зараз окремо подякувати пану Антоніо Гутерешу, генеральному секретарю ООН, за нашу співпрацю, за те, що він дійсно на захисті статуту ООН та глобального миру. Ми вже досягли хороших результатів разом. Це і звільнення наших полонених, які утримуються в Росії. Це її експортна зернова ініціатива, яка дозволяє зняти гостроту продовольчої кризи у світі. Це і різнопланова співпраця в структурах ООН. Я дякую за сприяння в усьому цьому і вірю, що зможемо досягнути ще більшого. Дякую усім, хто воює і працює заради України. Вічна слава нашим воїнам, вічна слава нашому міцному народу, вічна вдячність нашим друзям. Слава Україні!